завалилось там нічого. Так, все. Так. Все, будь ласка, Даша, дівчата. Так, камери, камери, Софія, камера. Богдан, камера. Ну, Богдан у нас. Так, будь ласка, Софія, камера, так, добре. А все. Будь ласка, ми починаємо вже з вами працювати. Перший, будь ласка, у нас буде урок з математики. Тому, будь ласка, приготували. Так, трішечки я змінила місцями. Будемо дивитися, як будемо встигати за часом, тому що трішечки на сьогодні в нас мало часу на роботу. Тому, будь ласка, ми з вами сьогодні продовжимо працювати над темою множення і ділення, письмове множення і ділення. Ми продовжуємо з вами розв'язувати приклади, тобто ділити, так, у стовпчик, так. Сьогодні ми будемо повторювати з вами і пригадувати розв'язування задачі із дробами, розв'язувати рівняння, тому роботи в нас сьогодні начебто і небагато, але вона є, всі завдання на повторення, тому що вже четвертий клас ми повторюємо і більш закріплюємо вже всі наші здобуті знання протягом цих років. Тому, будь ласка, більше сьогодні ми розв'язуємо задачі, так, більше ми розв'язуємо вирази, більше ми розв'язуємо приклади на повторення, на закріплення наших знань. Тому, будь ласка, розпочинаємо вже наш урок, вже всі встигли, поки я не рівно побалакала, покласти зошит, підручник, пенал для приготувати до уроку. Подивилися, будь ласка, тема уроку розв'язування задач на подвійне зведення до одиниці двома способами, тобто просто тема розв'язування задач. Так, будемо обчислювати вирази, обчислювати рівняння. І, будь ласка, якщо буде все добре, встигнемо, щоб не пропускати, будемо знаходити, звичайно, площі фігур, повторювати задачі на розв'язування, на знаходження площі. Будь ласка, але для початку ми почнемо з вами. Так, запис я включила, бо теж можу забути. Але для початку хочеться розпочати наш урок із такого маленького вас привітання. Ви знаєте, що сьогодні на календарі 14 лютого, так, день всіх закоханих, день всіх, хто любить, так, а ми з вами в першу чергу любимо своїх батьків, своїх рідних, своїх близьких. Я вас вітаю. Передайте мої привітання своїм батькам, я вас дуже всіх люблю, обожнюю, хоч ми один від одного і далеко, хоч інколи на вас і гримаю, але знайте, що ви найкращі діти, але не зазнавайтеся в цьому, так? Ви найкращі, найрозумніші, наймиліші, всього тільки найкращого. І нехай ось оця наша безмежна любов, яка в нас є, найшвидше, найшвидше принесе нам перемогу, тому що ось ці наші палкі серця, вони вже так цього чекають, так, щоб, ну, мені здається, що наша любов переможе все, тому що ми з вами, як кажучи, найкращий, найрозумніший, найсправедливіший і найдобріший народ, який є на цій планеті Земля. Так, ну що ж, а ми продовжуємо з вами урок з математики. Будь ласка, і починаємо наш урок із усного рахуночку. Глеб, 211 відняти 16. Буде 195. Будь ласка, 195 поділити Максим Зарецький на 5. А самому посчитати. 39 відняти 9. Та ви що, 30. 30 помножити на 9. 270, правильно, тому що так, 300, 300 поділити на 10, це буде в нас з вами 30, молодці. Будь ласка, відкриваємо наші зошитки, записуємо сьогодні 14 лютого, класна робота, і записуємо, будь ласка, число 1633. Так,
1633. Так, Матвій останеться, після уроків буде прибирати. Так, все, будь ласка. Отже, ми сьогодні працюємо зі сторінками підручника 50-51. Відкриваємо підручничок. І, будь ласка, перше наше завданнячко. Подивіться, будь ласка, перед нами є така таблиця. Нам потрібно з вами, перш, записуємо завдання. Завдання номер 262. Завдання на повторення. Перед нами є таблиця, бачимо. І, а ну порахуйте мені, це у нас які римські числа? Ми з ними з вами знайомилися. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Бачимо, що 1, 2, 3 – це паличками записується, 4 записується, що? П'ятірочка, так, у вигляді нашої англійської буковки «we», так? Але попереду 1, це означає, що це мінус 1, значить 4, ну і п'ятірочка. І отже, подивіться, будь ласка, яке в нас зараз перше завдання? Це завдання буде на самостійне виконання. А нам потрібно додати числа якого стовпчика? 4-го і 5-го стовпчиків. Подивіться, будь ласка, нам потрібно додати ці числа самостійно. 12 додати 46, 13 додати 39, 16 додати 27, 14 додати 56. Самостійно виконали це завдання. Будь ласка, самостійно. Тут це завдання легке. Ні, не тільки відповіді, ви повністю записуєте вираз. Така міні-самостійна робота. Якщо слово «додати», то значить, що треба зробити? Так, все, будь ласка. А ну, перестали цей базар. Боже, приклади легкі, тут нема що їх робити. Це. Так, перевіряємо швиденько. Перший. Будь ласка, коментує. Давай, Гліб. Це буде 58. Будь ласка, коментуй повністю, Гліб, приклади. 43, виправляй помилку. 16 плюс 27 буде 43. І 14 плюс 56, це буде 70. У кого правильно поряд поставили плюс? Льоша, ми дописували тільки що, тому ти собі нічого не ставив. Так, будь ласка, дивимося далі. Друге завданнячко. Відступили від цих прикладів 4 клітиночки в бік. І, будь ласка, починається другий стовпчик. Так у нас? Другий стовпчик. Подивіться, будь ласка, вам потрібно перемножити числа першого та п'ятого стовпчиків. Першого і п'ятого стовпчика. Це 5 помножити на 46, 4 помножити на 39, 0 помножити на 27, 7 помножити на 56. Якщо вам зручно, можете розв'язувати ці приклади в стовпчик. Якщо ні, в рядочок. Будь ласка, даю на це 5 хвилин. Ну, 5 хвилин – це багато, 3. Та таблиця множення, там легко все має бути. А які до яких стовпчиків? Рінатік, тобі видно на екранчик? Перемнож числа першого і п'ятого стовпчиків, поки що ми множимо. Ось, перший і п'ятий. Добре. Thank you.
Хто вже все? Можете перемножати другий і четвертий стовпчик. Другий і четвертий, і другий і п'ятий. Так, другий, третій і четвертий. Третій і четвертий, а потім другий і четвертий. Так. Третій і четвертий, а потім другий і четвертий. Так, ну добре, перший і п'ятий. Перевіряємо. Ні. Будь ласка, Давид Коршаков. Давид Коршаков, 5 на 46. Це буде 230. Так, молодець. 4 на 39. 156. 156, виправляй, Глеб. Так, 0 на 27, тут легко. 0 і 7 на 56. 392. Молодці, у кого такі відповіді, поставили собі, будь ласка, плюси. Так, зараз, будь ласка, 3 хвилинки на третій стовпчик і четвертий. 10 на 12, 6 на 13, 8 на 16, 1 на 14. Швиденько. Так, Третій, ну все ж написано, третій і четвертий. А потім другий і четвертий. Так, хто готовий? Будь ласка, третій і четвертий стовпчик. Денис Сидоренко, 10 помножити на 12. 120. 6 помножити на 13. Так, 78. 6, 8 помножити на 16. Так, 128 і 1 помножити на 14. Це буде 14. Молодець. У кого такі відповіді? Тільки давайте по справедливості. У кого такі відповіді до перевірки? Будь ласка, тоді ставимо плюсик. Хто вже під час перевірки записував відповіді, будь ласка, не махлюйте. Будь ласка. І зараз даю 3 хвилинки на розв'язування другого і четвертого. Другого і четвертого стовпчика. Що все? Ти вже другий і четвертий розв'язав? Ну, хто розв'язав, молодці. Будь ласка, дайте, будь ласка, іншим. Другий і четвертий. Я догадался, зачем мы сегодня взяли ножницы, клей. Алексій, мов, молодець. Так, будь ласка, перевіряємо. Хто готовий? Так, ну добре, даю ще хвилинку. Ні, поза кадром, можливо, хтось вже готовий? Так, ну поки, да, добре, даю ще хвилинку. Ні, даю хвилинку.
Є. Будь ласка, отже, перший вираз перевіряємо. Будь ласка, Рінат хоче дуже, бачу. 70 помножити на 46. Ой, на 12. Господи. 840. Так, це буде 840. 20 на 13. 260. 260. 90 на 16. 1440. 1440. Молодець. І 100 на 14. 1400. Чого ж це? Ой, вибачте, тут в мене помилка, правильно буде, то я вже перепригнула на п'ятий, це моя помилка. Значить, буде 1400, правильно, тут 14. У кого, будь ласка, всі три стопчики правильно, будь ласка, то значить плюсик, плюс, а той четвертий. Якщо всіх чотири плюси, то це значить, будь ласка, ви можете собі поставити на полях 10 балів. Будь ласка, ну, але по справедливості. Будь ласка, якщо не дописували під час уже перевірки. Так, молодці. Ну і останній п'ятий стовпчик. Дивимося, будь ласка, від чисел другого стовпчика і п'ятого стовпчика. Другий і п'ятий стовпчик. Нам потрібно від чисел другого стовпчика відняти п'ятий стовпчик. Просили дію віднімання, будь ласка, віднімай. Ой, четвертий стовпчик, вибачте. Тихенько. Дуже легкі приклади. Перевіряємо чи ні? Так, будь ласка, отже, перший вираз, 70, тиша, будь ласка, Діма Березуцький, 70 відняти 12. Це буде, ой, 70 відняти 12 буде 24, 70 відняти Злата Бабич 12. 58, так, будь ласка, 20 відняти 13 Березуцький. Дім, ти що? Ти мене починаєш лякати. Ну так, а чого ти сидиш, я не пойму? 7. Дорошенко, 90 відняти 16. Це буде 74, а не 84. І останній, 100 відняти, будь ласка, 14. Це буде 86. Це буде 86. Будь ласка, ось такі мають бути варіанти. Якщо ще п'ятий стовпчик правильно, то це 12 балів. Будь ласка, ну що, починаємо вже працювати далі. Давайте поки що покладемо ручки. Ось така у нас була розминочка, так? Попрацювали, попригадували дію множення, дію додавання і дію віднімання. А тепер подивилися на завданнячко номер 263. Поки що ручки поклали. Перед нами є задача. Чотирма одинаковими сівалками за 9 годин засіяли 108 гектар ячменю. За скільки годин можна засіяти 60 гектар однією сівалкою? Подивіться, будь ласка, ось таку задачу, ось такі, ну, таку задачу ми вчора з вами розв'язували на уроці, ідентично, пригадуєте? Задачу, будь ласка, про, нагадую, про два трактори, які за 4 роботи витратили 200 літрів пального, а потім скільки пального один трактор за одну годину, і потім, дивіться, ні, не таку, не цю задачу, двома сівалками за 12 годин роботи засіяли 96 гектар, скільки за 7 годин засіють 7 гектар, ой, за 7 годин засіють скільки гектар, і ідентично ви самостійно розв'язували.
Подивіться, будь ласка, ця задача може розв'язуватися двома способами. Давайте з вами пояснимо, якими, ну, що саме знаходять в кожному способі. Подивіться, будь ласка. Перший спосіб. Отже, у нас є 4 одинакові сівалки, які працювали 9 годин. За ці 9 годин вони засіяли 108 гектар ячменю. Питання, за скільки годин ось оці можна засіяти, будь ласка, однією сівалкою 60 гектар? Подивіться, будь ласка, перший спосіб, перша дія. 108 поділити на 9 дорівнює 12 гектар. Скажіть, будь ласка, що ми знаходимо цією дією? Тиша, рука. Дівчата, я бачу, що ви там підняли руку. Я хочу, будь ласка, щоб тут, будь ласка, піднімали також ручки і говорили. Ось цією дією 108 поділити на 9. У нас загальна кількість, яку засіяли гектар, це 108, і на 9 годин, тобто за 9 годин засіяли 108 гектар ячменю. Дією 108 поділити на 9, що це ми, Давид Тімченко, знаходимо? Я бачу, Ніка, бачу. Так, Рінат, будь ласка, що цією дією ми знаходимо? 108 поділити на 9. Будь ласка, Ніка, що цією дією ми знаходимо? За одну годину. Скільки за одну годину засіває що? 4 сівалки, шановні. А в другому способі, подивіться, дія. 108 поділити на 4 дорівнює 27 гектар. Що ми, Єгор, знаходимо в другому способі? Не 4 трактори. Не 4. Ні. Один трактор. Скільки один трактор не за одну годину, а за 9 годин? Так, правильно, Ніка. Скільки один трактор за 9 годин засіває гектарів? Так, добре. Подивіться, будь ласка, в першому способі. Ми потім виконуємо таку дію. Тобто ми знайшли в першому способі, що це 12 гектар, будь ласка, один трактор засіває за 4 години, правильно? Один трактор за 4 години, ну правильно ж я кажу? За одну годину засіває 12 гектар. Що ми знайдемо, будь ласка, в другій дії? Що таке 12 поділити? Це 4 трактора. Так, що ми знайдемо, будь ласка, в другій дії? 12 поділити на 4, що це говорить? Дивіться, 108 поділити на 9, це ми знайшли, скільки 4 трактора за одну годину засівають гектар. Тобто 4 трактора за одну годину засівають 12 гектарів. В другій дії ми знаходимо, що скільки один трактор засіває за одну годину, це буде 3 гектари. І тепер, коли ми знайшли, скільки гектарів за одну годину засіває один трактор, ми можемо сказати, скільки гектарів, за скільки годин він засіє, будь ласка, 60 гектар. Дією ділення. Тому що нам потрібно знайти, не яку кількість він засіє за 7 годин, як було в тих задачах, так? А тут навпаки, ось оцю кількість 60 гектар, за скільки годин він засіє. Тому в цій задачі нам потрібно ділення. Тобто 60 поділити на 3. За скільки годин він засіє, будь ласка, 60 гектар? За скільки? За 20 годин один трактор засіє 60 гектар. Подивіться, будь ласка, в другому способі. В другому способі ми з вами що знайшли? Ми знайшли з вами... скільки один трактор за 9 годин засіває, будь ласка, гектарів. 27 годин один трактор засіває. Другою дією, подивіться, ми з вами знаходимо 27 поділити на 9. Скільки один трактор за одну годину? Скільки буде? 3. Ну і третя дія точно така сама, що 60 поділити на 3, це буде скільки?
це буде 20 гектар. Тобто, подивіться, якщо вчора ми з вами знаходили задачі, питання стояло, скільки гектарів пшениці можна засіяти однією сівалкою за 7 годин, тобто ми шукали загальну кількість гектар, так? То ми виконували дію множення. А тут ми шукаємо з вами що? Скільки потрібно годин? Там ми шукали гектари, а тут ми шукаємо години. Тобто, якщо в тих задачах ми виконували дію множення, то в цій задачі нам потрібно виконати дію ділення, щоб знайти години. Ну, нічого важкого немає, просто потрібно правильно прочитати умову задачі і запитання до цієї задачі. Ну, добре. Будь ласка, записали задачу 264. Будь ласка, умова задачі така. Першого дня продали 900 кілограмів бананів, що становило 3/8 маси привезених бананів. Другого дня 3/5 решти. На скільки кілограмів бананів більше продали за 2 тижні, ніж залишилося? Скільки продали першого дня бананів? 900 кілограмів. Слухайте уважно далі. Що становило 3/8 маси привезених бананів? Нам відомо, скільки всього бананів привезли? А як нам знайти ось ці привезені банани? Почекайте, я задам по-іншому питання. Даша, тримай ручку. Подивіться, 900 кілограмів продали першого дня. Що становить 3/8 маси привезених бананів? Скажіть, будь ласка, тут задача з дробами. Ми шукаємо тут дріб від числа чи число від дробу? Число від дробу. Дріб від числа. Будь ласка, Рінат, Давід, Ніка, Саша, Софія, Давид Тимченко, Злата Свистун. Ми шукаємо тут дріб від числа чи число від дробу? Рінат. Дріб від числа. Давид Коршаков, твоя думка? Дріб від числа. Дріб від числа. Ніка, твоя думка? Число від дробу. Число від другого ми тут шукаємо, тому що, дивіться, я завжди прошу читати, я вам ще наголосила, першого дня продали 900 кілограм бананів. Що становило 3/8 маси всіх бананів? Я ж задала запитання, нам відома маса всіх бананів? Ні. Ні. То дивіться, от я завжди вас прошу, звертайте увагу, коли ми шукаємо дріб від числа, то в нас говориться, першого дня продали 900 кілограмів бананів. Це, наприклад, або там, наприклад, там кого там, апельсинів 3/8 від маси бананів. Наприклад, отут буде дріб від числа. А я завжди вас прошу, звертайте увагу, коли ми шукаємо з вами число від дробу, то в нас є ось таке формулювання. Що становить? Що становило? Отут нам потрібно знайти, будь ласка, число від дробу. А як ми шукаємо число від дробу, Рінат? 900 поділити на 3 умножити на 8. Нам потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Будь ласка, спочатку ми з вами перші дії шукаємо ту кількість бананів, яка була привезена. Добре, 900 поділити на 3, скільки буде? 300. 300 помножити на 8. Це буде 2400 кілограмів бананів привезли в магазин. Отже, дивіться, оце число ми знайшли. Число 2400 кілограм. 2 тони 400 кілограм, Максим сказав. А тепер дивіться, сказано, що від оцієї кількості першого дня продали 900 бананів. Другого дня 3/5 решти. Як нам знайти решту? Не чіпайте зараз, будь ласка. Ну що нам треба в другій дії знайти? 900 кілограмів продали першого дня від привезених бананів. Скільки привезли бананів? 2400. Продали 900. То значить, що ми можемо... Скільки залишилось? 2400 відняти 900. Це буде?
буде 1500 кілограмів залишилося першого дня. Що там відбувається, я не пойму. А тепер, будь ласка, дивіться, другого дня продали 3/5 від решти. Ось тут ми шукаємо з вами що? Число від дробу чи дріб від числа? Ні, тут ми шукаємо дріб від числа. Тут нам потрібно знайти, скільки ж продали від решти. Решта – це 1500 кілограмів. Що ти мелиш, скажи? 1500 поділити на 5 і помножити на 3. Ну, думайте, а то, знаєте, чують дзвін, та не знаю, де він. Будь ласка, 1500 поділити на 5. 300. 300 помножити на 3. 900. Це буде 900 кілограмів продали другого дня. Скажіть мені, будь ласка, яка буде четверта дія? 900 плюс 900. А тепер будьте уважні, читайте умову запитання. Наскільки кілограмів бананів більше продали за 2 дні, ніж залишилось? Правильно, Даша. Так, правильно, Даша. Нам потрібно знайти тепер, скільки кілограмів за 2 дні продали, якою дією? 900 додати 900, нічого важкого. Це буде 1800 кілограмів продали за 2 дні. Наскільки кілограмів більше продали за 2 дні, ніж залишилось? А нам відомо, скільки залишилося бананів? Не чіпають 2000. Відомо. Скільки? Це першого дня. Ну, першого дня залишилося після першого дня 1500 кілограмів. А другого дня продали ще 900 кілограмів бананів. Нам відомо, скільки залишилось? А як нам знайти 1500 відняти 900? 1500 треба відняти 900. Оті банани, які продали другого дня. Скільки це буде? Дім, я не пойму, що ми сидимо, улибаємося? 600. Це буде 600 кілограмів. Залишилося всього. А тепер, наскільки більше бананів за 2 дні продали, ніж залишилося? Що треба зробити? 1800 відняти 600. Буде скільки? 1200 кілограмів. Подивіться, продали на 1200 кілограмів більше, ніж залишилося. Так, дивіться, задача здоровезна, аж на 6 дій. Давайте. Ну, ми ж в 4 класі, не в 1-му і не в 2-му. Коли це в нас таке? Це... А, так, коли ви знаходили площу, периметр, так, пам'ятаю, ділянок. Все. Все. Ох, все. Я теж знаю. Я теж знаю. Так, все, будь ласка. Трішечки швидше. Будь ласка, книжечка у вас є, по книжечці самостійно запишіть відповідь, щоб ви не чекали. Так, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі, дивимося. Задача 265, записали. Ні, 266. Виправте 5 на 6, ми пропустимо цю задачу. Так, 266, ми пропустимо цю задачу і дивимося, будь ласка, на умову. В овочосховищі було 2346 центнерів овочів. 1/2 всіх овочів становила картопля. Капусти було у 3 рази більше, ніж картоплі. Моркви на 94 центнери менше, ніж капусти, а решта буряки. Знайди масу буряків. Скільки всього овочів було в овочосховищі? 2346 центнерів. Сказано, з цієї кількості 1/2 всіх овочів становила картопля. Скажіть, будь ласка, нам потрібно тут знайти дріб від числа чи число від дробу? Число від дробу.
Дріб від числа. Дріб від числа. Так, число від дробу чи дріб від числа? Дріб від числа. Подивіться, будь ласка, от тут в задачі конкретно чутно, що тут шукається дріб від числа, тому що всього овочів 2346, і одну другу з тих овочів становить картопля. Тут немає, немає такого, такої умови, як в минулій задачі. Будь ласка. Будь ласка, отже, як нам знайти, скільки кілоцентнерів становила картопля? 2346. Так, 2300. Дякую, Даша. Це буде тільки 1173, а не 4. Тому що 6 поділити на 2, це буде у нас 3. Буде 1173 центнери, це була картопля. Сказано, капусти у 3 рази менше. 1173 поділити на 3. Будь ласка, Ріна, 1173 поділити на 3. Коментуй, скільки це буде. 1173 поділити на 3. Так, перше, напевно, число. 11 поділити на 3, це буде 9... 3 записуємо частку, 9, 2 остача, зносимо 7, 17 поділити, ні, 27. 27, 27 поділити на 3, це буде 9, з остачі, і зносимо 3, 3 поділити на 3, це буде 1. Це буде 391 центнер, це капуста. Так, отже, знайшли картоплю, знайшли капусту. Морква на 94 центнери менше, ніж капусти. 394 центнери менше, ніж капусти. Правильно, нам, ми знайшли капусту, це 391. Значить, 391 відняти 94. Це буде 297 центнерів моркви. А тепер подивіться, а решта буряки. А тепер подивіться, будь ласка, є у нас з вами картопля, ми знайшли скільки кілограмів? Будь ласка, 1173 капусти, 391 моркви, 297 центнерів. А решта це буряки. Що треба зробити? Ну, що треба зробити? Потрібно знайти, скільки всього картоплі, капусти, моркви разом, і потім що? І потім від загальної кількості овочів, від можна, будь ласка, мені говорити, я розумію, ви правильно все говорите, але такий гул стоїть, а потім ось оцю суму відняти від загальної кількості овочів, так? Ми можемо з вами від загальної кількості, так, ми можемо записати все в один рядочок. І одразу записати дію віднімання, тому що ми від загальної кількості можемо відняти картоплю, потім від знайденого результату відняти капусту, від знайденого результату відняти, будь ласка, моркву. Порахуйте самостійно, скільки це буде. Можна було, можна, ми записали таким чином. Мака, ой, Максим, я сказала, порахуйте, будь ласка, скільки це буде. Я, мальчики, работаю. Так, я вже порахувала. Ну що, готові? Буде скільки? Буде 485 центнерів, решта буряки. Ось така у нас буде відповідь. 485 центнерів буряків в овочесховищі. Записали.
Так, я первый. Первый. Так, будь ласка. Є? Будь ласка, ну і продовжуємо працювати далі. Записуємо вирази 267. Будь ласка, обчисли та зроби перевірку. Дія ділення перевіряється якою дією? Множенням. Будь ласка, перший вираз з коментуванням. Будь ласка, Давид Коршаков. 5326 поділити на 2. Зараз запишу. Розв'язуйте, будь ласка, ті, хто можете самостійно працювати. Зачем тобі ту штучку брати? Що там хочеш побачити? Даш, ні, до дошки це буде довго. Давай. 5 поділити на 2 ми не можемо, беремо 4. 4 поділити на 2 це буде 2. 1 поділити на 2 ми не можемо, зносимо 3. 13 поділити на 2 не можемо, то беремо 12. 12 поділити на 2 це буде 6. Ну, 1 на 2 ми не ділити не можемо, зносимо 2. Це буде 12, 12 поділити на 6 це буде 12 поділити на 2 це буде 6. І 6 поділити на 2 це буде 3. Так, буде 2666. Давай, Рінат. 8 тисяч, перевірочка, будь ласка. Перевірку, будь ласка, не записуємо, так? Ми перемножаємо, будь ласка, знайдену частку 2663 перемножаємо на 2. 2 на 3 – 6. 6 на 2 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 6 на 2 – 12 плюс 1 – 13. 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4 плюс 1 – 5. Отже, вираз розв'язаний правильно. Рінат, 8262 поділити на 3. 8 поділити на 3 це буде 2, 6 записуємо, 2 остачу, 2 зносимо, 22 поділити на 3 ми не можемо, близьке число це 21, 21 поділити на 3 це буде 7, 1 остача, так, так. 6 носимо. 3 поділити. 16 поділити на 3 це буде 15. 5 частку. 1 зносимо. Це остача і 2. 12 поділити на 3 це буде 4. Так, буде 2754. Ой, 754, вибачте. Так, дякую, Рінат. 2754, перевіряємо. 4 на 3, 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали. 5 на 3, буде в нас 15 плюс 1, 16, 6 пишемо, 1 запам'ятали. 7 на 3, 21 плюс 1, 22, 2 пишемо, 2 запам'ятали. 2 на 3, 6 і плюс 2, 8, буде 8262. Будь ласка, Ніка, 3428 поділити на 4. На 3 ми не можемо беремо 3-4. 3-4 поділити на 4 ми не можемо, беремо менше. 32 беремо по 8. Правильно. Получається 2 і пускаємо 2. Так, 22. Друге неповне ділення. Ми не можемо, нас беремо менше. 20 нас беремо по 5. Правильно, по 5 беремо, буде 20. 2 відняти 20, правильно, далі. Получається 2, пускаємо 8. Так. 28 поділити на 4, получається 7. Це буде 7, буде 857, молодець. Будь ласка, 857 множимо на 4, 7 на 4. Буде 28, 8 пишемо, 2 запам'ятали. 5 на 4, 20, плюс 2, 22. 2 пишемо, 2 запам'ятали. 8 на 4, 32, плюс 2, буде 3428. Давай, Софія, 3264 поділити на 6. 3 поділити на 6 ми не можемо, беремо 32. 32 поділити на 6 ми не можемо, ближнє число 30. 30 поділити...
Кажи, кажи, кажи. 5 на 6, 30, записуємо 30. 32 відняти 30, це буде 2. Зносимо шістерочку, 26. Поділити на 6 ми не можемо, беремо 24. 24 записуємо 4 умножить на 6, це буде 24. Записуємо 24, 26 відняти 24, це буде 2. Зносимо 4, 24 поділити на 6, це буде 4. 4 умножить на 6, це буде 24. Записуємо 24, дорівнюємо, ну, відняти 24, це буде 0. Так, будь ласка, молодець, 544 поділити на, 3264 поділити на 6, це буде 544. 544 поділити на 6, перевіряємо дією множення, це буде 3264. Так, добре, будь ласка, отже, трішечки ми вже довго працюємо, хочу, щоб у вас час було на відпочинок, тому, будь ласка, зараз записуємо домашнє завдання. Записуємо домашнє завдання на завтра. Вам додому, будь ласка, я трішки змінюю. Це будуть рівняння 268. 268. І задача 271. Будь ласка, 272 усно. Усно. Усно це ви не записуєте, просто ви переглянете, виконаєте його і завтра ви мені, ну, скажете. Там завданнячко дуже легке, нічого не треба робити. Так, будь ласка, отже, 268 – це два рівняння, 271 – це задача. 272 – усно, зрозуміло? Не записуєте. Да, Рінатік, Рінатік, в п'ятому класі і далі буде і 4 домашніх завдання, і 5, і 6. Не так, все. На годиночку майже 9.20, тому, будь ласка, давайте 9.35, починаємо підключатися українська мова.